За рік у нас з'явилися дивні звички. Купити ліхтарик, свічки, запальнички, читати новини щодня в телефоні, тримати запаси води на балконі, авто заправляти до повного баку і корм закупити на рік для собаки, очима шукати у місті підвали і вивчити вірш «Той, де ми вас не звали». Усі документи тримати в порядку, носити у сумочці завжди зарядку, за рік ми без світла навчилися жити. Дрібницям найменшим так щиро радіти, казати «тримайся». І дійсно тримались, а ще ми навчились, як чорт матюкатись. Хто виїхав, той досконалив англійську. Ми хейтимо все, що хоч трохи російське. І кожен дорослий, і кожна дитина говорить так гордо. А ми з України. Ми звикли в собі убивати тривогу. Ми наче готові щомиті в дорогу донатимо гривню і навіть валюту. Ми звикли, що рік не кінчається лютий. Ми звикли всі ліки тримати в запасі і брати важливі дрібнички на касі. Нехай у авто завжди буде заначка, серветки, вода і сухариків пачка. Так от з'явилась нав'язлива звичка, хоч я не палю, та візьму запальничку. Та ми не забули, що сьогодні свято, найкраще у світі, День жінки. Ми сильні, ми вільні, ми неймовірні. З Міжнародним жіночим днем, мої любі пані, панночки, чарівні феї.